враження від академії дуже гарні. Дуже добре, що нарешті такі академії відбуваються у Хмельницькому, що такі академії відбуваються взагалі в Україні. Власне, Йосиф Сліпий був один з найбільших світочів релігійного церковного життя України, власне, українського церковного життя. Йосиф Сліпий один з перших, власне, сказав про те, що має бути український патріарх, київський патріарх, має бути одна церква, українська, християнська церква, без поділу на різні праві, ліві чи інші табори. Власне, християни мають, українці мають любитися, любити один одного, як то заповідав Господь Бог, і бути єдиними у своїй вірі, у своїй державі.